Припинити тортури над природою і терміново розробити план виходу з екологічної кризи. Із такими гаслами близько 20 активістів вийшли на екострайк у Кропивницькому. У такий спосіб вирішили привернути увагу влади до екологічних проблем у державі та місті. Екозахисники вимагають від уряду створити дорожню карту, відповідно до якої Україна до 2030 року має скоротити викид парникових газів на 30%. Ще одна умова – впровадити кліматичну освіту у навчальних закладах. Місцеву ж владу активісти закликали перейти на екологічно безпечні джерела енергії. Зокрема, забезпечити місто сонячними батареями, які використовуватимуть для освітлення вулиць. Крім того, придбати більш екологічний громадський транспорт і оздоровити річку Інгул від замулення та сезону цвітіння води. У пріоритеті і боротьба зі стихійними сміттєзвалищами. Наполягають встановити у місті якомога більше урн та відкрити пункти для переробки вторсировини. Учасники екострайку застерегли, якщо не вжити ніяких заходів, Кропивницький вже через 10 років може перетворитися на суцільний смітник. Недопалки, пакетики, поліетилен взагалі всюди, в центрі, на усіх районах міста. І це шкодить як людям, тому що, дихати сміттям – це не ок. Так і тваринам, коли тварини помирають просто від того, що вони їдять цей поліетилен. Однозначно, вже зараз Інгул не можна назвати річкою. Зараз кожен може побачити кожну весну і літо, як він просто цвіте.